Сьогодні у середмісті Пирятина загорівся танк, який тривалий час є частиною міського меморіалу Слави. Подробиці далі у сюжеті. У Пирятині біля вічного вогню сталося задимлення танку, який є частиною меморіального комплексу Другої світової війни. Тління, очевидно, спричинило сміття, яким напхана машина. Перехожі викликали рятувальники, які вчасно попередили займання. Дуже прикро, що такий інцидент можливий у нашому європейському місті серед білого дня. І ще більш прикро, якщо це зробили діти. Виходить, що у наших дітей немає належного виховання і немає історичної пам'яті. Це один із небагатьох пам'ятників нашого міста. Об'єкт культурної спадщини міста врятовано. Нагадуємо мешканцям міста і гостям, що для сміття у Пирятині є урни. А пхати його у музейний експонат Другої світової – це, щонайменше і, м'яко кажучи, некультурно.